Вітаємо! Це програма «Відповіді» і я Руслан Кухарчук. Сьогодні відповіді даватиме мені Артем Железов, пастор церкви «Блага звістка» в місті Києві. Артеме, вітаємо тебе. Вітаю вас. Да. Раді бачити. Як життя, як здоров'я? Дуже приємно. Дякую, дуже дякую, що запросили. Ну, як у нас? Тримаємося, як ми кажемо в Україні, да? Тримаємо стрій. Хорошо все. Дякую. Дуже дякую. Да, раніше ми активно так з тобою перетиналися на події «Глобальний лідерський саміт». Ваша церква активно була залучена в організаційні процеси. Я думаю, що цього року також знову побачимо вашу команду. Так, долучайтеся. Так, дякую. Дуже дякую. Церква «Блага звістка» в Україні, в Києві існує з 2007 року. Да, і з 2017 року безпосередньо ти став пастором цієї церкви. Так, так. Зміни почалися 17-го. 17-18 рік я вже став як старший пастор церкви. Угу. А до чого цим займався? До старшого пасторства? Спочатку прийшов до команди, яка тоді займалася церковною діяльністю. Спочатку то була асоціація церков Ріка Реннера тут на Україні. Прийшов туди як охоронник. Мене запросили на роботу і почав свій шлях у християнському мірі. Почав як охоронник, звичайний охоронник в офісі. Тобто Артем Желоза, пастор церкви «Блага звістка», працював охоронником в об'єднанні в Союзі. Союзі церков «Блага звістка» в Україні. Так. З 2000 якого там? 5-го, 6-го? 6-й рік. 6-го року, ага. Так, так. А що ти охороняв? Ріка Реннера чи офіс? Офіс. Офіс, там було багато книжок, там було, на той момент ми записували касети, на той момент були диски і... Вся продукція, яка тоді була, вона проходила через офіс «Благої звістки», саме асоціації церков «Блага звістка». Це були нічні чергування чи як? Так, так. Нічні чергування, потім поміч в офісі, в день, і так потрошки воно переросло із нічного чергування у денну працю. Слухай, ти зараз в чорній футболці дуже відповідає стилю такому охоронцю, я тобі скажу, абсолютно, да, безсумнівно. Вірю, що саме серце служителя, воно не змінилося. Це правда, я можу підтверджувати, да. Артем Железов, у тебе це серце служіння, услужливості такої воно залишається, і це така велика цінність, і слава Богу. І, значить, охоронниками потім як? Так сталося, що ти почав займатися якимись такими поступово організаційними, а поступово і духовними справами. Так, так. Як у Писанні написано, що вірний у малому, він буде поставлений над більшим. Тобто я проявляв свою вірність спочатку одному, потім у третьому, потім у четвертому. Ти покаявся у 2005 році, так, в Києві. Ти киянин, так, місцевий. Корінний. Да, в Києві, звісно, не дуже багато корінних киян, але ти один з таких. Мультикультурний, да. Тобто в Києві є, навіть в Києві є навіть кияни іноді. Так, да. Так. Артем Железов один з них. Більшість такі, як я, понаїхавши. Отже, ти покаявся у 2005 році. У 2005-му це скільки тобі було років? Це мені було, я 79-го року. Тобто 25-26 років, так. Да, і працював охоронцем. І потім, як сталася ця трансформація переходу в організаційну роботу і потім в духовну? Потім приїхала команда. На той момент це не був єпіскоп, це був пастор Рік Реннер. Він хотів відкрити церкву тут. Приїхала команда. Частично команда була з Америки, частково вона була з Росії, частково з України. Mm-hmm. Всі ці люди, вони були вдохновлені цією ідеєю. Створити тут церкву. Церква почала роботу, і, звичайно, потрібні були люди, які б займалися всіма цими процесами, які потребує устрій церкви. Тобто мене запросили на роботу, я погодився, і з того моменту просто не було жодного желання, бажання в мене бути пастором церкви, не було такого, але все, що могла моя рука робити, то я робив, знаєш. Тебе запросили займатися чим на початку церкви? Асистент пастора. Асистентом пастора якого? Так. Павел Стефогла на той час. Павло Стефогла. Він... Тобто, да, я хочу нагадати, що тоді, кінець 90-х, початок 2000-х, це величезна кількість телевізійних програм Ріка Реннера в Україні. Так. Тоді виникали певні такі формальні і неформальні спільноти, потім вони підтримували деякі церкви, виникла така асоціація церков, які були наближені до Ріка Реннера. Про Ріка Реннера ми ще поговоримо. Я знаю, що у вас багато питань відразу про Ріка Реннера. Я думаю, що це те, ми не можемо оминути того, щоб не поговорити про Ріка Реннера, бо це зараз в Українській асоціації він має амплуа скандальності вже, певно, звісно, да, і такого абсолютного негативу, але мені цікава також твоя думка, тому про Ріка трошки пізніше, залишайтеся з нами. Отже, з 2007 року
рік вирішив тут почати церкву. Якщо раніше це була просто асоціація, не було церкви, вони вирішили в Києві розпочати церкву. Я дуже чітко пам'ятаю той період, навіть ми навіть отримали запрошення як журналісти на ту подію з'явитися. І він почав активно використовувати, звісно, базу телевізійних партнерів для того, щоб залучити, запросити на відкриття церкви. І вони почали служіння. Павло Стефогло став старшим пастором, наскільки я розумію. Чи як... старшим пастором був рік. Так. Да, а Павло Стефогло, він був... асистент. Ну, другий пастор. Ну, фактично, він був в Києві. Так, постійно. Так, да, і так. Він був відповідальний за розвиток і становлення Київської церкви «Благозвістка». Так. А твоя відповідальність була допомагати в цій справі. Так. Організаційно чи духовно? Організаційно. Це що, наприклад? Ну, проведення зібрань, домовитись про якусь зустріч, оренда приміщень. Фактично, це як адміністратор був. Так. Функція адміністратора так, виконував. Так, так. Угу. Але на той момент мій директор, який займався асоціацією церков, до якого я прийшов працювати, Давид Чеботарьов. Давид Чеботарьов, да. Він був саме адміністративним пастором, тобто він займав адміністрацією. Тобто я допомагав і одному, і іншому. Вся адміністративна робота. Було багато дуже адміністративної роботи, бо саме устрій церкви був дуже серйозний. Там було членство, там були співбесіди, там були зустрічі з пастором. І координація транспорту, це Вікренер літав кожної неділі, кожного тижня він прилітав з Москви сюди, потім назад. Ну, тобто дуже багато було таких адміністративних питань, які полягають. Тобто рік проповідував майже щонеділі, тоді щосуботи, здається, це проводили. Це був перший рік становлення церкви. Він був проповів практично кожну неділю. Крім того, він привозив американців, проповідників, дуже сильних, потужних таких проповідників, які закладували основу церкви. Трошки пізніше Стефогло як довго залишався таким пастором відповідальним? Десь приблизно рік. Приблизно рік. І потім, я так розумію, ця функція прийшла пастору Давиду Чеботарьову. Так, так. Хоча пастор рік залишався старшим. Ні. Вже ні? Ні. З того моменту я не знаю всіх відносин, я ніколи туди не ліз, але всі важливі рішення тоді приймав Давид. І я не знаю, скоріше за все, у них були відносини, але вони не виносилися до спільноти, які саме відносини, що саме, як впливав. Ну, з того часу, приблизно з того часу вплив пастора Ріка, він прикритився на Київську церкву «Благозвістка». З 2008-2009, да? Так, він тоді була хвороба в нього, він відійшов від служіння майже на рік. Не тільки в Україні, але у Москві, в Америці і у Києві. І ну, десь приблизно з того моменту ми у свободне плавання, як то кажуть. Тобто з 2008 року ти зараз от стверджуєш і констатуєш, що Рік Реннер максимально обмежив участь в житті служіння Київської церкви. Тобто він перестав приїжджати? Так. І навіть на річниці? Чи так. Він на свята бував? Чи взагалі повністю? Ну, я не пам'ятаю зараз так давно, але ну, близько там 15 років, я пам'ятаю точно. Але віруючи в церкві, там, члени церкви, от ви говорите, що ваше членство було достатньо формалізоване, тобто члени церкви, вони вважали Ріка Реннера там, своїм, я не знаю, там, єпископом? Чи от, яка була атмосфера, яке сприйняття було цієї людини? Чи вони просто його сприймали як телевізійного так, там, більше так. проповідника? Більше так, так? Так, це була дуже відома медійна персона, до якої є певна повага. Звісно, його, ну, те, що він казав, це сприймалося, але особистої участі не було. Тобто все, залишався Давид Чеботарьов, який виконує функції старшого пастора. І це, ну, ми з точки зору перед государством, да, то есть, і з точки зору офіційного оформлення, і з точки зору духовного покрову, основні рішення на той момент приймав Давид Чеботарьов. І це було також об'єднання церков «Благозвістка», яке очолював пастор Вадим Шипілов, місто Кам'янське, тоді ще Дніпродзержинськ це називалося, в Дніпропетровській області. Так, так. Він зараз, до речі, очолює асоціацію церков «Благозвістка». Ось, хоча, наскільки розумію, ви зараз не входите в цю асоціацію, але трошки пізніше. І отже, пастор Давид Чеботарьов залишався старшим пастором церкви «Благозвістка» до якого року? До 17-го. До 17-го року. А от ти продовжував цей час займатися якими повноваженнями в церкві?
До десь до 15-го року я був як асистент пастора, а після 15-го року як адміністративний чи духовний? І адміністративний. Повноваження які? І більше адміністративний. Зона відповідальності адміністрації. Так, але з 15-го року я був як виконуючий обов'язки. Угу. Тобто, пастора. Пастора, так. Пастор. Тому що Давид почав частіше бути в Сполучених Штатах. Так, йому треба було виїжджати, йому треба було бути з сім'єю. Я вирішив підтримати його у цьому вопросі і підтримував стільки, наскільки це мав змогу. І вже з того моменту, десь 15-го року, виходить, це управління духовне і це, тобто, очолював я. Якщо буде пастор Давид в Україні, залюбки також з ним поспілкуємося. Цікава його історія також послухати в цьому питанні. Але да, у нього дружина зі Сполучених Штатів, тому він почав частіше бути там. І менше за різних причин приділяти уваги саме Київській церкві. Так. І з 15-17 року ти фактично виконував обов'язки пастора. Угу. Проповідувати почав коли? От саме після 15-го? Чи все ж таки раніше ти вже цим займався? Чи це була абсолютно нова практика для тебе? Абсолютно нова. Більш того, я дуже боявся сцени, дуже не любив публічно виступати. Хоча інколи я коли дивився, звичайно, і з 7-го року я поруч з людиною, медійною персоною Рікареном. Дійсно, я багато... Рік Ренардович, Батарьо, Павло Стефоглу, тобто так, люди з великим досвідом проповіді. Да. Так, так. І, звичайно, для мене це був дуже такий шах віри, як то кажуть. Знаєш, спочатку я думав, що це не моє, але потім зрозумів, що можу. Так, час від часу, крок за кроком, і вже потім став проповідувати. Став проповідувати, коли вже пастор Давид Чеботарьов фактично передав тобі функції. Так, так. Ну, десь після 15-го року. Ну, це дуже цікаво. І, тобто, взагалі до цього жодного разу. Був один раз, але... Це як просто такий холодний душ. Скільки людей було в церкві тоді вже в 15-му році? На той час десь 400. Ну, це достатньо така немаленька церква. Це велика церква. Дуже велика церква. Дякуючи Богу, що на той момент була церква построєна, що не було дуже близьких відносин між людиною та пасторами. Я просто якби виконував свою роль. Не було близьких. Так, так. Тобто я більше як працював, знаєш, не близько приймав до серця це, що відбувається. Зараз, звичайно, трошки більше вникаючи у біль людей, у судьби людей, ти просто не можеш відсторонюватись від того, що відбувається. Зараз для мене все зовсім по-іншому. Якщо на той момент це була сцена і публіка, то на даний момент це моя родина, з якою я маю спілкування кожної неділі. Але, може, так і треба було пройти той шлях. У мене було два таких случаї. Перший раз, коли мене попросили проповідувати і попросили призвати людей до даяння, зібрати пожертву. Це ще за часів пастора Давида? Так, так. І я так сильно просив, щоб мене, як то кажуть, пронесло у той момент, щоб мене ніхто не покликав. І так все трапилося, що вони забули покликати мене в кінці зібрання, так і не призвали мене, щоб я вийшов проповідувати. А, тобі попередили, що будеш закликати, але не запросили? Так. Так. Ну, ти так зітхнув з полегшенням. Та, я так радів, думаю, все, молитва працює, Бог чує мою молитву. Бог чує, відповідає на молитву, да. Да, да. Але потім, як плавати, як на велосипеді їздити. Ну, так, да, це достатньо стресова ситуація, хоча і вже багато років залучений в повноцінне служіння, бо, я так розумію, ти був співробітником церкви і на повному часі займався служінням, але це, як правило, адміністративні функції, а духовна справа – кожної неділі підготувати проповідь і, відповідно, вести вже таку духовну відповідальність за церкву. Це абсолютно новий виклик, новий челендж. Від охоронця офісу до пастора церкви 400 людей за 9 років, за 8 років, трошки менше. Це достатньо такий швидкий процес. І потім почалося фактично де-факто пасторське служіння, так. Хоча пастор Давид залишався старшим пастором. Цей процес тривав скільки? Коли я виконував обов'язки? Да. 2 роки. 2 роки. Угу. 2 роки. Потім як розгортались події? Потім пастор Давид приїхав, він вирішив передати церкву, приїхав його брат Андрій Чеботарьов з Ріги. Він один із таких дуже впливових людей в об'єднанні. Угу. Він керує або є пастором благої звідси у Ризі. Приїхав єпископ пастор Вадим Шипилов. Угу. І у спілкуванні було прийнято рішення, що Давид передає церкву. І на той момент нас з дружиною руку положили. Угу. І з того моменту, як офіційна
офіційно я виконував вже не просто обов'язки, а виконував саме відповідальність пастора у цій помісній церкві. Отже, з 17-го року закінчився період виконання обов'язків, ти став старшим пастором в церкві. І, я так розумію, були легкі напруження тоді, коли спочатку повернувся пастор Давид. Можливо, він планував продовжити але вже служіння, але церква вже якось налаштувалася на нового пастора. Це завжди складні процеси, і вони більше зрозумілі місцевим людям, хоча я пам'ятаю, навіть не члени церкви Благої Звістки, тоді багато це обговорювали. Це була така широка резонансна подія. Так, саме так. Тому я тобі ставлю про це запитання, бо це було виключно внутрішньо. Ми про це навіть не говорили, але я пам'ятаю, це була така активна тема для обговорення всіма, навіть тими, хто був поза межами церкви. І так трапилося, що я так розумію, що церква підтримала тоді твоє продовження твого пасторського служіння після повернення пастора Давида. Я б навіть не так сказав. Я розумію так, що на той час рішення мав прийняти пастор Давид. Угу. І навіть ті люди, які підтримували мене, і ми з дружиною прийняли таке рішення, що якщо Давид вирішить продовжувати пасторство церкви, ми не будемо цьому заважати. Тобто ти готовий був повернути йому повноцінні пасторські повноваження в церкві? Так, так. У нас була розмова, ми сіли, поговорили. Я казав, якщо ти приймеш таке рішення, я просто відійду. І скільки зможу, я зроблю, але я не зможу далі рухатись з тобою, так як ти рухався. Але ти маєш прийняти рішення. І на той момент рішення приймав Давид Чеботарев. І його рішення було яким? Передати церкву, передати пасторство церкві нам з дружиною, мені і Маріні. Але, наскільки я розумію, це його рішення було сформовано вже тут, коли він приїхав, але не там, в Америці, коли він вирушав. Так. Тобто воно було сформовано під впливом обставин і ситуації, яка вже сформувалася в Києві. Так. Швидше так. Так, так. Ну, тому що, коли ти знаходишся в Америці, і довгий час не бачиш церкву, в тебе один образ, якби уява є. Бо церква – це ж не організація, церква – це люди. Ти уїжджав з одної церкви, приїхав зовсім іншу церкву. Бо на той час вопроси були до Ріка Реннера, вопроси були до інших всіх людей, і дуже велика текучка була. Тобто практично обличчя церкви змінилося за ці 2 роки. То можна сказати, навіть так, ми навіть перереєстровували всі наші уставні документи, бо люди, які приймали участь в установчих документах, вони зовсім помінялися. Вже не було тієї команди, вже не було тих служителів. І, звичайно, я вірю, що це мудре рішення він прийняв, бо насильно мил не будеш, да? Ну, це правда. Да. Тобто, вірю, що є Божа благодать для нього, і навіть коли зараз ми спілкуємося... Ви спілкуєтесь з пастором Давидом? Так, ми листуємось, спілкуємось. Буквально недавно в нього був день народження, ми переписувалися. Тільки приємні в мене, дуже добрі та такі хороші спогади про нього. Це дуже чемна людина, чесна людина. Не знаю, якщо мене будуть про нього розпитувати, ніколи не скажу, що це був якийсь тиран або ще хтось. І з 17-го року ви звершуєте вже повноцінне самостійне пасторське служіння, фактично з іншою юридичною особою, яку ви перереєстрували, хоча та сама назва – Церква Благозвістка. Отже, з 17-го року, чи ви продовжували залишатися учасниками об'єднання церков Благозвістка Міжнародної або Української асоціації? Ні, ні. Причому, як так трапилося, чому? Ні зовсім. Тобто, маючи на увазі, якщо є якась міжнародна спільнота, я не знаю, чи є така міжнародна спільнота, я знаю, що є спілкування між Рижською церквою. Мовно кажучи, Латвія, Україна. Там. Так. Були наміри підтримувати взаємовідносини. І на людському якомусь рівні, може, і були такі взаємовідносини. На даному етапі інколи, коли мене питають, які ваші взаємовідносини з Ріком Реннером, я кажу, мені дуже важко це коментувати, бо щоб щось коментувати, треба мати ці взаємовідносини. От про Ріка трошки пізніше. От є Українська асоціація, очолює пастор Вадим Шипілов. Так. Вже багато років, я так розумію. Так. Від початку створення цієї асоціації. Ви після того, як стали повноцінно рукопокладений як пастор, вирішили не бути вже частиною цієї Української асоціації.
Так. Це з причин, що асоціація, ну з яких причин? Це що тут немає ніяких претензій, чи? Да, тут немає ніяких претензій, немає ніяких там. На той момент весь цей стрес, ну це було настільки боляче, що ми навіть не могли розмовляти, навіть коли я прийшов до команди, став спілкуватися, як ми, бо я, маючи трошки інший досвід, я вже не хотів рухатись окремо від команди. Тому що я розумів, що... Команда церкви. Команда церкви, так. Да. Тому що я розумію, якби на той момент я просто опять-таки взяв такий авторитарний стиль управління, то воно б розрушилося те, що і було. І на той момент, на той час, спілкуючись з командою, ми просто вирішили побути самі, не приймати ніяких швидких рішень. І пастор Вадим Шопілов, до речі, дуже, дуже мудрий пастор, він сказав, ви маєте взяти час, подумати, як ви будете рухатись далі. Чи ви в асоціації, чи ви не в асоціації, чи, так? Так, так. І ми вирішили на той час, ми вирішили рухатись разом. На той момент у нас не було офіційних стосунків. Разом з асоціацією? Чи окремо? Окремо, окремо, окремо. Окремо. Але на той час у нас було спілкування з іншим єпископом Олександром Дігтяренко, і у нас склалися, ну, такі людські відносини з ним. Так, це пастор церкви Заповіт Ісуса Христа в Житомирі, один з єпископів об'єднання незалежних християнських харизматичних церков України, єпископ Анатолій Гаврилюк. Тобто ви почали в цьому спілкуванні знаходитися? Так, так. Але офіційно ми туди не відносимось. Ну, у нас є, у мене є повага до цього пастора, у мене є спілкування. Якщо деякі важливі питання, на які я не маю відповіді, звичайно, я звертаюся до нього. Він був учасником всього того процесу, коли стався оцей накал. А, в 17-му році? Так, так. Він підтримував мене. А ви були раніше знайомі, да? Як? Так, ми познайомились. Десь за рік або за два до цього ми познайомились і почалось, ну, таке дружне спілкування. Там. Тобто зараз церква Благозвістка у місті Києві не є членом асоціації церков Благозвістка в Україні і не підтримує жодних стосунків, не є частиною міжнародного, я не знаю, чи руху, чи організації Благозвістка, яку очолює Рік Реннер. Так. Ви є частиною якоїсь асоціації неформально? Ви є повністю автономна, так, помісна церква, але, як ти сказав, ви комунікуєте з єпископом Олександром Дегтяренком з Житомира, і там ти вважаєш його людиною, з якою ти можеш радитися, так, коли виникають такі необхідні питання і потреби. Ну, раджусь. Десь так. Так. Це так виглядає зараз, да? Так? Давай тоді про Ріка Реннера все ж таки уточнимо. Мені здається, ти почав свою розмову, і твоє служіння багато років розвивалося в контексті Ріка Реннера. Угу. І безсумнівно, він для тебе, я так думаю, він для тебе був важливою авторитетною, так, людиною, як і для багатьох людей. Ось, але потім трапилися події 2014 року. І я так розумію, вже тоді якісь тоді вже почалися якісь питання в церкві? Ні. Чи тоді не почалося нічого, так? Да? Тобто 14-й рік нічого особливо нікого не напружив. Так, да, дуже лайтова версія така була. І навіть я, спілкуючись з людьми, які приїжджали з... З Москви. Не з Москви, а наші люди, які з Донецька перебували, приїжджали сюди, я їх не розумів. Зараз я розумію, коли я прийшов у Бучу, коли я прийшов в Ірпінь, коли зараз знаходжусь тут, я розумію, що я їх не розумів. І ну, зараз я, може, іноді я у такому ж самому становищі, бо як любий мешканець України, зараз ми всі бажаємо, щоб нас почули. Але я розумію, що з того боку теж має бути бажання нас почути. І я розумію, що на той час люди приїжджали, багато було людей, я спілкувався з ними. Але, чесно кажучи, я їх не чув. Просто не чув. У 2014 році ти був ще асистентом пастора Давида Щебатарьова, але вже почалася окупація Криму, Донецька, Луганська. Почалася перша фаза війни. Але тобто от тоді змінилося ставлення до Ріка Реннера в церкві? Чи, в принципі, Рік вже особливо не брав участь в церковних питаннях, а тому не було в цьому потреби? Ні. Але все рівно була ж певна асоціація Київської церкви Благозвістка. Вона досі існує. Да, вона і досі існує, так, навіть так, хоча ви вже давно формально ніяк не пов'язані. Так. Да, він є засновник. Бо він є засновник, да. І це, як то кажуть, ваша доля, як то кажуть, так, нести це цей тягар. Нести цей хрест і тягар, да. Так. Хоча ви вже сказали, що в 17-му році ви створили взагалі іншу юридичну особу, да, і
Ось, але все рівно певна асоціація з назвою пов'язана, хоча так. В Україні насправді повна церков з назвою Благозвістка, які ніяк не історично навіть не були пов'язані, тому тут назва ні про що не говорить насправді за великим рахунком. Але тоді в 14-15 році не було навіть якоїсь потреби, наприклад, на сцені устами пастора Давида щось там проговорити, що ми розриваємо спілкування. Да? От тоді такого не було, бо не було в цьому потреби, чи ви не були частиною якоїсь асоціації неформальної з Ріком Реннером, чи з Андрієм, чи Бадирьовим? На той час церкві це питання було питанням табу. Угу. Ніхто не обговорював. Стиль вправління був такий, що ми не вертикальний. Мали, дуже вертикальний. Ми не мали права ставити якісь запитання. Не люди в церкві, не ми. І то воно так і залишилося. Тобто тоді, в 14-15 році, це питання не було проговорено, не проговорювалося? Ні. І відповідно... По цей час воно не проговорюється ні з ким. Я не, може, я ну, і хотів би якось про це поговорити з кимось, але я не маю людини, з якою мог би про це поговорити. Ні, ну по цей час все ж таки, коли 22-й рік трапився, то Вадим Шипілов... Так, пастор Вадим, да. Я пастор Вадим, він чітко задекларував позицію, да. Об'єднання українського Благозвістка і так, про розірвання стосунків взагалі будь-яких з Ріком Реннером. А от помісна церква, тоді 15-му їх році не такого не заявляли, бо їх не було. Так, їх не було. А в 22-му році тим більше, я так розумію, бо... Не було чого розривати. Угу. Артеме, це тобі так здається? Так. Я, як то кажуть, я висловлюю свою думку. Це тобі так здається, позицію. Тому що для тебе і для вас внутрішньо це питання давно закрите, там так. Ще в 14-15 чи в 17-му році, коли ви іншу юридичну структуру заснували і взагалі не є частиною жодного об'єднання. Але для багатьох це абсолютно нова інформація, навіть ту, яку ти зараз говориш. Угу. Тобто, що у вас ви не є частиною руху, не є частиною асоціації і немає ніяких стосунків з Ріком Реннером. Так. Пастор Вадим Шипілов на початку війни, як голова Української асоціації Благозвістка, він засудив і фактично розірвав стосунки uh-huh. з Ріком Реннером і засудив його позицію, яка, як відомо, він дуже близький з московською, там, кремлівською владою і прийняв громадянство Російської Федерації вже на початку війни. Це взагалі всіх шокувало, здавалося б, американські громадяни приймають громадянство Російської Федерації. То була така заява. А ви в 22-му році нічого не заявляли, тому що для вас не було предмету заяви, да? Бо ви давно вже не разом. Угу. Але тепер я хочу запитати. До 22-го року я намагався вистроїти взаємовідносини саме з Ріком Реннером. Угу. Тобто я хоч якось питався зустрітися, поговорити, або я, ну, тобто я розумію. До 22-го року ти намагався з Ріком зустрітись? Так. А була хоч одна зустріч? Ні. Ми зустрічались на одній конференції в Америці, але у нас не було як особистого спілкування, щоб ми могли обговорити хоч деякі. А чому? Все ж таки, от, чому він так себе поводив? Все ж таки, Велика Церква, Київ, столиця, от, як ти думаєш? Угу. Немає відповіді на це. Немаєш. Ага. А про що ти хотів з ним поговорити? Ну, він був засновник, це mm-hmm. людина, коли він був тут, а потім продовжував. Це людина, яку я дуже поважав і поважаю. Це людина, яка багато дуже добра зробила для мене. І, звичайно, мені хотілося якби вистроїтись хоч які відносини, які б щоб mm-hmm. нас були. І, звичайно, на той час пастор, який залишився з одного боку, без асоціації, без, mm-hmm. без нікого. Так, я шукав хоч якийсь духовний покров або спілкування. Mm-hmm. Ну, не склалося. Ти розчарувався в Ріку Реннеру після 22-го року? Ні. Ну, у мене не було чіткої уяви. Ви маєте на увазі після тих рішень, яких він прийняв? Після того, що прийняв російське громадянство, почав підтримувати, ну, фактично підтримує позицію і політику чинної влади Кремля, навіть попри повномасштабне вторгнення в Україну. У цьому питанні, у цій грані його особисто, це в мене ступор, просто ступор. Я не знаю, як коментувати, як... Ну, в мене немає відповіді на це mm-hmm. питання. Можна назвати це розчаруванням або зламаною надією. Просто не маю наміру. А можливо, із-за того, що я не знав його близько. Mm. Ну, особисто у нас не було такого дуже близького спілкування. Але дуже поважаю все, що він зробив, і дуже поважаю його як духовну особистість. Це mm. так, це є. Но
Був один момент, це такий особистий, дуже особистий момент, який я дуже рідко кому розказую, так як у нас з тобою таке спілкування, я тобі довіряю в деяких вопросах. І ми були в окупації, на той час ми жили в Бучі. Так, ви жили в Бучі і живете зараз. І зараз живемо в Бучі. На той час ми опинилися, це був третій або другий, третій, четвертий день окупації. І ми живемо дуже поруч з Гостомельським аеропортом. Там всі ці бомбіжки, всі ці, ми з п'ятьма діточками ми оказалися в окупації, ми не мали змоги виїхати. І тоді один з старів з Москви, він зателефонував до мене висловити свою підтримку, сказати, що вони за нас моляться. Але потім прозвучала така фраза, яка мене просто як виключила, знаєш, так. Я просто не знав, як на це реагувати. Він каже, ти знаєш, у нас тут в офісі російське мнення розділились. Чи це вірно, чи не так. І на той час у мене там взриви, мене треба ховати моїх дітей від куль. Які можуть бути мнення, так? Да? Може бути мнення. І мене просто виключили у цьому питанні. І довгий час мені треба було... Ти був шокований, так? Так, так, так. Це було такою позицією. Так. Я не розумів, як так можна, які можуть бути мнення на той час. І, з того часу, як людина, звісно, пастирик, він переживає за нас. Я не знаю, тому що у нас навіть коли є якесь спілкування через якісь месенджери, я не знаю, чи це дуже-дуже рідко буває, але все це через такі канали спілкування немає змоги поговорити про щось глибше, ніж як ти живий чи здоровий, і все. Так, це шокувала така позиція тоді. Я думаю, що всіх розчарувала і шокувала те, що він в кращому випадку мовчали б всі краще. Да. Але питання в тому, що вони почали там щось говорити і якось спробувати виправдати навіть деякі дії окремі, політику кремлівську. І навіть те, що ти зараз сказав, що хтось там з Москви сказав, що ми не можемо визначитись, це теж мене завжди шокує. Так, так. Що, в чому тут можна заплутатися, в чому ви не можете визначитися, коли війська однієї країни зайшли в іншу країну, завели кілька сотень тисяч солдатів озброєних і вбивають людей, стирають з лиця землі населені пункти, вбивають сім'ї. Тобто, в чому ви не можете визначитися, в чому ви не можете заплутатись? Це ж очевидно, що є агресор, є жертва, є окупант, є окупація. Тобто це не якийсь там політичний конфлікт чи громадянське протистояння, тобто максимально проста і зрозуміла ситуація. У мене до тебе зараз питання, можливо, складне буде, я не знаю. Воно таке богослівсько-філософське. Як ти думаєш, чому якась там Алла Пугачова здатна розрізнити добро і зло? А великий вчитель Рік Реннер не тільки здатний розрізнити добро і зло, а й сказати про це. А великий вчитель Рік Реннер не здатний це зробити. Або розрізнити добро і зло і сказати про це. Я не знаю, або хоча б мовчати. От як тобі здається? Він же ж інтелектуал. Дуже інтелектуально. Чи вчить мови, він глибоко розбирається в питаннях. Але от так, в цій ситуації він виявився нездатним або просто обманює, бреше, що ще гірше. Не знаю, насчет обману або брехні. Я до цього за ним це не помічав. Не знаю, чи можу я так висловитись. Але одне з моїх припущень, що можливо для тих людей, які зараз знаходяться в Росії, я мав спілкування з іншими людьми, які там працюють в Росії, да? в Москві саме, що для них це питання політики, але не питання життя і смерті. І це те, що мене непокоїть, бо це не питання політики. Звичайно, на питання політика церква має стояти осторонь політики. Це питання життя і смерті взагалі, вбивства людей. Так, це те, що Біблія називає гріхом. Да. І Святе Письмо нам каже, якщо ти хочеш мати страх Господін, то ти маєш ненавидіти зло. Якщо в тебе немає ненависті до зла, я не кажу до людини. Ми любимо людей, навіть ворогів ми любимо все. Але якщо ти не ненавидиш зло, то в тебе немає страху Господнього. То є запитання, я ж про це і запитую. Не знаю, в мене немає відповіді на це питання. Просто немає.
Можливо, із-за того, що в мене немає можливості сісти і просто поспілкуватися, почути його думку на це питання, бо він, ну, як ви знаєте, він ніде не інформує, і він відмовляється від всіх інтерв'ю щодо цього. У медійному полі в мене не було особистої зустрічі і немає змоги навіть порозмовляти по телефону або якось. Хоча я точно знаю, що коли він, ну, принаймні мені про це розповідали, коли він буває в Сполучених Штатах Америки, він намагається в спілкуванні з євангельськими лідерами, в тому числі Джойс Майер, з якою він багато років взаємодіє. На жаль, він негативно впливає на позицію деяких євангельських лідерів Сполучених Штатах, бо вони його знають, вони його поважають, і він їм транслює там різноманітні ідеї, ну, типу, там Росія як захисник християнських цінностей, ну, типу, такого. Да, це про тому, що країна, яка прийшла і вбиває сотні тисяч людей. Тут питання в тому, що він оці наративи транслює і англійською мовою, своєю англомовною аудиторією, і воно, на жаль, впливає, я хочу сказати. Я от нещодавно повернувся звідти і можу це констатувати. Тому, як то кажуть англійською, no comments у цьому питанні. Я думаю, що це, ну, питання саме не стільки злого умислу якогось, а саме в тому, що на, там, де він знаходиться, людина знаходиться під дуже сильним пресингом саме пропаганди. І того, як... В Росії? Так, так. Ну, я ж тому і навів приклад Алли Пугачова. Алла Пугачова, ну, умовно, да, бо це така публічна персона, не церковна абсолютно, але просто як приклад, да, бо інших людей можна привести, які здатні, живуть в таких самих умовах, під пресингом пропаганди російської, або в впливів кремлівських, але вони чомусь здатні розрізнити добро і зло, а людина, яка типу є знає святе письмо, знає істину, не здатна розрізнити добро і зло. Тому у мене тут, скажімо так, ну я думаю, що якщо нам, наприклад, так, зараз це дивує, скажімо, взяти таку позицію, я як адвокат, і ти як прокурор, та потрібно, ну, почути думку цієї людини, бо все інше це лише плітки, ми не знаємо. Чому він вирішив такі питання, але ж у цьому питанні не хочу бути адвокатом, вирішувати якось за цю людину. Напевно, було б правильно, я одну з думок я чув, яку він висловлював, там, про те, що він повністю хоче бути схожий на Ісуса. І коли Ісус ніколи не висловлювався про політичних лідерів і тої політичної лінії, яка була під час правління Ісуса, да? Тож була окупація Ізраїля. То він хоче у цьому питанні бути зовсім схожим на Ісуса, і не висловлюючи якусь публічну думку відносно. Він не висловлюється відносно Байдена чи Трампа, відносно Путіна чи інших людей. Можливо, я думав якось над цим питанням, можливо, люди в Росії думають, що їх думка ніяк не впливає на ті рішення, які приймає влада в Росії. Може. Ну, Ісус не ходив на застілля до Ірода, а рік Реннер ходить. Тобто тут питання в тому, що він все ж таки не займає нейтральну позицію. Це питання не до тебе, бо вони є частиною взагалі Асоціації церков Благозвістка і не є частиною спілкування з Ріком Реннером. Тому це, як то кажуть, ти не можеш за нього відповідати. Це ми з тебе просто дискутуємо. Ісус не ходив на зустрічі до Ірода. Тобто, якщо він займав реальний нейтралітет, ну, по-перше, Ісус — це абсолютно інше покликання було. Він прийшов для того, щоб померти, воскреснути і піти звідси. Да, ми живемо в іншому контексті. Але якщо вже посилатися на приклад Христа, то він із іншого боку не намагався подобатися місцевому політичному керівництву, як це ми можемо все ж таки стверджувати, займається Рік Реннер. То це такий мій просто коментар на твій коментар. Ну, як би так правильно сказати, господи, то наскільки я знаю цю людину, у лічному спілкуванні. Я можу поставити тільки плюси. Ну, то, що було раніше, там, до війни. Так, да? Так. Навіть коли я опинився, після того, як ми виїхали із окупації, він телефонував та допомагав. Може, не багато раз, але один чи два рази він допомагав нам, коли ми були за кордоном. Але інша сторона, його інша сторона, яку ти зараз озвучуєш, то я не можу прокоментувати. Просто не можу, бо... Немає в мене такого часу, якби я мог просто підійти лично, ну, у лічному спілкуванні, якось запитати в нього, чому так, а чому так, а чому так.
Якщо будуть якісь час, то поставте запитання. Обов'язково. Да. Здатність розрізнити добро і зло – це, мені здається, базова здатність християнина. От якщо віруюча людина не може розрізнити добро і зло, хоча б внутрішньо, не кажучи вже про здатність говорити публічно про засудження зла, це для мене прям, ну, прям лакмусовий папірець. Тобто якщо людина не здатна розрізнити добро і зло, а по-друге назвати біле білим, а чорне чорним, це ж не про політику. І правильно ти сказав, тут людей вбивають, там населені пункти з лиця землі, тут політики немає. Тому зміркувань саме про життя віруючих людей на окупованих територіях, про закриття церков, навіть з цього міркування запитання, звісно, які лунають. Ти сказав... Ну, бачиш, тут така ситуація, що коли почалася окупація і Росія почала загарбницьку діяльність в окупованих територіях. І навіть є люди, які приїжджали звідти і казали про гоніння на християн. Я знаю, що Московська церква, Благозвістка, вони допомагали тим людям, які були там на окупованих територіях, там продуктами, їжею, все цим основним. Але це дуже двояке питання теж для мене, як зараз, ну, як, коли вже являюсь пастором церкви. Дійсно, людина, вона стоїть над усім, але ми можемо і допомагати по-різному. Да, з різними мотивами, з різними гаслами. Це може бути просто допомога, а може бути виконання певних політичних завдань на замовлення спецслужб там, на окупованих територіях під виглядом релігійної діяльності. На жаль, таке часто також відбувається. Але ну, я думаю, що найкраще, якщо вони дадуть свою відповідь на ті питання, які ми ставимо. Але Питання вже поставлені. Чекаємо всі відповіді. Так. Я ж кажу, я думаю, я сам був у такій ситуації, коли до мене підходили люди, вони розповідали про своє горе, яке трапилось на Донбасі, в Донецьку. Навіть зараз, буквально вчора я зазванювався з пастором із Красногорівки, і я розумію, в якому становищі він знаходиться. Але на той час, 16-17, ми не розуміли. Ми не розуміли. Емоцію саме. Так. Коли почалася окупація Бучі, ви з сім'єю виїхали. У вас вже було п'ятеро чи ще четверо дітей тоді? П'ятеро. Вже було п'ятеро, так? Це п'ятому, відповідно, було буквально що там, пару місяців. Або шість місяців. Ага. Дуже маленький. Господи, допоможи мені. Так, у жовтні вона народилася. Причому п'ята вже була. Так. В жовтні, так. У нас було тоді ще четверо було, да, теж півроку було. Народився колишній. Серпень. Півроку. А якщо жовтень, то значно менше, чи 4 місяці взагалі. 4-5 місяців було, так. Да. Отже, ви виїхали на якийсь там час, да, з Бучі. Я пам'ятаю, навіть я тобі тоді телефонував. Так, я пам'ятаю. Бо я розшукував нашого Віталіка Віноградова, який, на жаль, загинув пізніше, чи член правління нашої організації «Всі разом». І я просто тут з тобою спілкувався, і ви тоді виїжджали. Ви виїхали, який час ви були відсутні? Ми виїхали спочатку на западну, на захід країни. Десь 2-3 місяці ми були там, здається. Потім ми поїхали до Болгарії, а потім повернулися в Україну. Всією сім'єю виїхали, всією сім'єю повернулися, чи ти сам повертався? Ну, час від часу я сам повертався, але потім вже повернулися всією родиною. Коли повернулися? До того моменту, як діти мали йти до школи, ну, до 1 вересня. На вересень. Угу. А і як зі служіннями церкви тоді ситуація була? Вони призупинились і потім відновилися, коли ти повернувся? На той час вони призупинилися, потім ми думали проводити онлайн, але на деякий час онлайн хватало, але потім треба було збирати людей. Спочатку ми збиралися, на той час ми орендували приміщення в офісі, приходили стільки, скільки могло приходити. Потім перейшли вже до орендованого приміщення, там, де раніше були зібрання, і вже потім на осінь ми переїхали до будинку кіно, то приміщення, де ми зараз орендуємо. Зараз ви в Київському палаці спорту. Домі кіно. Територіальний це палац спорту, станція метро. Тому в Домі кіно збираєтесь. Як багато людей з церкви виїхало і не повернулось? Тобто, наскільки змінилося обличчя лідерської команди і членів церкви? Я так для себе рахував, приблизно треть церкви вона виїхала. І нема зараз. І зараз, так. Да. Деякі люди вони повертаються, хто повертається, хто не повертається. До подій
у лютому, до лютого у нас було приблизно 300 людей, зараз відвідує зібрання там 120-130, приблизно 100 людей. І ну, я вже приблизно десь треть людей, вона поїхала за кордон, хтось повернувся, хтось не повернувся, але з деякими людьми залишається спілкування, спілкуємося, підтримуємо взаємовідносини. Хтось хоче повертатись, хтось не хоче, хтось вже не може повернутися. Бо у нас така більш сімейна церква, багато людей з діточками, то, звичайно, якось устроїти життя для дітей хочеться у більш придатному для цього місці. Там, де є світло, там, де є тепло, там, де є образування. А освіта? Ну, освіта, освіта. Ну, ви теж сім'я з діточками, з 5, але якось тут влаштувались. Так, так. Ну, ми на даний час, коли ми живемо тут в Бучі, дружина, вона взяла весь цей тягар, вона займається і з дітками. І, слава Богу, там є можливість, вони ходять у християнську школу, то нас все це влаштовує. Дійсно, є там виклики, пов'язані з тривогою, дійсно, є виклики там з цими всіми штуками. Але коли ми ще були під час окупації, у нас така фраза одна дуже сильно тримала. Якщо ми тут потрібні Богу, він нас збереже і від бомби, і від цього остального. Якщо ми вже тут не потрібні, то там набагато краще. Ваш будинок був пошкоджений чи ні, де ви живете? Були пошкоджені, але вони не суттєві. Це типу що, вікна, двері чи що? Ні, там якісь руйнування на подвір'ї були, але сама коробка, сам будинок він не постраждав. З самого початку мене мала би або така картина, було видіння, або молитовне якесь відчуття. Прямо перед будинком я бачив, як стоїть великий ангел з мечом. І ця картина вона мене просто заспокіювала кожного разу, коли там. Бо коли ти знаходився саме у цьому місці під час окупації, то не дуже таке легке відчуття, бо постріли були з інтенсивністю десь приблизно 10 хвилин. Кожні 10 хвилин ці гранатомети, вибухи. Одного разу я пам'ятаю, я виїхав, дівчинка моя була ще маленька, я виїхав з коляскою, щоб вона засипала. І я бачу, як колись бачив лише у цій художній стрічці Top Gun, коли один літак прямує за іншим літаком, вони перестрілюються, той викидує якісь ці ловушки, щоб ракета не попала. Подивився і пішов далі оклад. Ви там днів 5 пожили ще, так? До 9 березня. До 9 березня навіть були. До 9 березня. Потім відкрили коридор. На той час ми всі думали, що воно закінчиться. Завтра закінчиться. Так, це всі оптимістично сподіваються, що це день-два. Так, і ми от відкладали. І потім відкладалися до такого, що влада сказала, вже не можна виїжджати, бо якщо ви поїдете, бо вас розстріляють. Ну, 9 березня це вже був, чесно кажучи, достатньо небезпечний період для виїзду. Це був перший мирний коридор, який вони створили. Ми встали в шеренгу і виїхали. До цього 7 або 6 березня. І в вашій колонії не було розстрілів? Ні. Ваша колона виїхала? Так. Бо потім були ж колони розстрільні. Так. Так, за нами зупинили 2 автобуси. Я навіть бачив тих людей, які сідали на ті автобуси на центральному місті у Бучі. Було велике скупчення людей, і вони всі чекали ті, які не мають автівок. І вони всі чекали того моменту. Автобус. Так, вони всі чекали на автобус. І оголосили про мирне рішення, і вони поїхали, але їх потім зупинили. Ми виїжджали той час, який їхати до нашої мами у Києві, нам їхати десь 20-30 хвилин. Ми виїхали десь приблизно 5 або 6 годин. До Києва? До тобто Києва. Ви виїжджали в Київ? Так. На той час ми виїхали. І потім ви рухали вже по Житомирській Рівненській трасі на виїзд, так? Да? Так. Ну, коли ми виїжджали… Той самий день, чи ще в Києві побули пару побули днів? В Києві, але потім вже поїхали. Бо коли ми пройшли все те, що було в Бучі, ми приїхали в Київ, нам сказали, буде те ж саме, що і було в Бучі. І ми вирішили їхати на Західну. Але як потім виявилось, там не такого страшного вже в Києві. Ну, як в Бучі там не було, ну, тобто да, вони да. не зайшли туди. Але я досі пам'ятаю, навіть коли люди, коли я знаходжусь за кордоном, люди, які з Росії, вони питають, наскільки це все було страшне. Я кажу, я досі пам'ятаю, як ми виїжджали. Бо ми виїжджали, то була маленька машина, у нас було
дружина, мама, я, 5 діточок у цій маленькій машинці. Кожну годину нас зупиняв блокпост. Спочатку росіяни, потім наші. Але в той час, коли ми виїжджали, я пам'ятаю, як зараз ми їдемо, а на дорозі лежать люди, ну, вбиті цивільні люди. То таке, ну, таке, знаєш, відчуття дуже таке неприємне, дуже неприємне. Ми все це пережили, я розумію. Але коли люди питають про війну, я кажу, нікому не раджу. Навіть коли зараз ми... І коли розповідають про те, що там якісь постанови були, постановки, це просто вражає і обурює. Мені писали тоді в месенджері, бо я спілкування з іншими людьми у Росії, мене питали, чи то правда, чи то неправда, чи це. Я кажу, я сам це бачив на свої очі. Я знаю людей, там директор біблійської семінарії, він загинув. Одна людина загинула, вона була через нас на вулиці жила, через вулицю жила. А цього літа я зіткнувся з дівчинкою, вона працює у поліції там в Бучі. Вона розповідала, що вони жили у багатоповерховій будівлі і їх закрили у підвалі. І вони не мали змоги вийти на протязі десь 20 або 30 днів. Не мали змоги вийти. І одна дівчинка народила підвалі. У підвалі. Так, це були драматичні. Це було не драматично. Це був період горя, і він, на жаль, продовжується зараз. Цей період горя в Україні, і великою мірою церкви, в тому числі, вони звершують, мають відповідальність нести місію надії, віри і головне спасіння. Спасіння для душі людини. І мені здається, про душу і про вічне зараз дуже багато приводів думати навіть тим людям, які раніше про це не задумувалися до такої великої війни. Дякую дуже. Дякую. За відповіді на запитання, і прості запитання, і складні запитання. Ну, ви мужньо на них відповідали. Так. Дякую. В студії Артем Железов, пастор церкви «Блага звістка» в Києві, давав мені відповіді тієї церкви «Блага звістка», яка не має ніякого стосунку до Ріка Реннера зараз і до міжнародного руху «Блага звістка». Про всяк випадок це уточнюємо. Я Руслан Кухарчук. Дякую, що дивились. Побачимось.